Єщенко, будь ласка, Сергій Анатолійович. Пане Єгоре, ви знаєте, те, що зараз відбувається, це на всю країну змова між блоком Порошенка, Народним фронтом і опозиційним блоком. Коли колишні корупціонери і нинішні корупціонери, які розграбували всю країну, довели країну до нищети, зараз намагаються розправитися з вами, а через вас з антикорупційним бюро. І якби не дзвінки, якби Яценюк не ходив до американського посла, яка його поставила на місце вчора вночі, то вони б сьогодні і НАБУ так само на ешафот відвели. І тому до вас питання, пане Єгоре. Скажіть, будь ласка, а чи правда, що ваше звільнення – це намагання знищити антикорупційне бюро? І чи правда, що президент Порошенко, який прийшов до влади після таких драматичних подій, що він вам в очі сказав, що ти маєш поставити кишенькового мого аудитора НАБУ, або я тебе зніму з цієї посади для того, щоб я міг контролювати НАБУ перед виборами президента, щоб ніхто не доважав мені обратися на другий термін зі своїми корупційними... Будь ласка, пане Ігор. Перше, звільнення мені почали погрожувати з березня цього року. Я сказав, звільняйте, я роблю те, що я маю робити, протидію корупції в цьому парламенті. До речі, я хочу подякувати парламенту. Наш комітет знайшов корупціогенні ризики в 383 законопроектах цієї Ради. І жодна корупціогенна норма не стала законом. Це величезне досягнення цієї Ради, і я кожному за це вдячний. Щодо того, про що ви сказали, пане Сергію, я впевнений, план зараз такий. Поламати незалежність антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури, створити фейковий антикорупційний суд, або взагалі його не створювати, і закрити майно посадовців. Але я впевнений, цей план не вдасться. Я впевнений, що українське суспільство доведе до кінця справу очищення влади.